казку потримати. Дуже цікава тема у нас сьогодні, хочу вам сказати. Так яким ж якостями має володіти п'єм, щоб бути успішним? Тема цікава тому, що тут, знову ж таки, у нас буде багато поглядів з різних сторін. Я Любов Самойлова, представник компанії «Спайдер України», я завжди про це забуваю. Це тема цікава, це питання цікаво спонсорам і керівництву вищому, тому що в них завдання, що найкращого менеджера проекту собі знайти, який як найуспішніше реалізує проєкт. Ця тема також цікавить HR-ів, які від спонсора чи керівництва отримують, знаєте, дом, який построїв Джек, отримують вказівку знайти підходящого менеджера проєкту. Ну і тут неминуче ми в такій темі будемо втручатися в сферу діяльності HR-ів. І ось питання від HR-ів. А власне кажуть, чи які якості має мати цей претендент наш, якого дає керівництво вказівку підібрати для управління тим чи іншим проєктом? Який, я не побоюсь цього слова, рольовий профіль або профіль посади має бути в кандидата, який претендує на цю роль? Ну і само собою питання про найкращі якості менеджера проєкту, які він має проявляти, щоб успішно реалізувати проєкт, хвилює і нас, проєктних менеджерів. Тому що, по-перше, ми ж повинні соответствувати, відповідати. А по-друге, ми також розуміємо, що нас як кандидатів, менеджерів проєкту, будуть розглядати в світлі оцих ось критерій, цих характеристик, цих вимог до нас, щоб зрозуміти, чи годимося ми на ту чи іншу позицію. Я так обтікаємо сформулювала, тому що насправді не обов'язково PM має бути. Це може бути project manager, project адміністратор, project координатор і так далі, і так далі. Все залежить, ну це всього лише такі назви градації, все залежить від того об'єму повноважень, які отримує менеджер проєкту від свого спонсора. Спонсор, нагадую, це не той, хто гроші дає, вірніше, не тільки той, хто відповідає за те, що гроші дати менеджеру проєкту, а в термінології Project Management Institute це є особа з вищого керівництва, яка відповідає за бізнес-успіх проєкту. Ну, у ваших IT-компаніях, в основному тут з IT-компанії, так? Це хтось з вищого вашого керівництва, хто робить так, щоб той проєкт, який реалізується для замовника, був вигідним однаково і для замовника, і для нас, для компанії, які реалізується цей проєкт. Так ось, яким же ж має бути цей PM? Ну, ми ж всі знаємо, що зараз ідуть шарахання сторони в сторону. Лідером має бути, ура, побігли всі вивчати лідерство, так? Комунікативним має бути, о, біжа, буде тренінг по комунікації, це нам точно треба. Ну, безперечно, так є, так? Але мені кожен раз хочеться запитати, а конкретніше? А у цього місця, будь ласка, детальніше. Що в вашому розумінні значить лідерство? Є поняття як лідерство, комунікативність, тімбілдінг, коучинг і так далі мають дуже багато різних вимірів і кожен дасть часом дуже суперечливі характеристики, що це таке, так, власне кажучи нам. Іншими словами, знову заходячи в сферу HR-ів, нам потрібні якісь поведінкові індикатори, поведінчі російської мови. Та демонстрована наша п'єма поведінка, яка нам дасть зрозуміти, оце нормально, це хороший п'єм, так? Або не демонстрована, і ми бачимо, що п'єму ще треба трошечки підтягтися в деяких областях. Оскільки в нас тема, яка має бути п'єм в ІТ, то я отут так і задумалася, власне кажучи, чим відрізняється п'єм в ІТ від п'єма, який працює не в ІТ області, так? Не в ІТ-сфері. Дуже мені подобається такий логотипчик нинішнього заходу, я собі його позаймствувала. Так відповідає менеджер PM в IT. Ну, тут навіть коментувати не треба. Все одночасно має вміти і розуміти те, і все, і планувати, і контролювати, і татом рідним бути має для команди, і прочее, і прочее. Він сам дуже багато всього має вміти. Так виглядає project manager не виглядає, з моєї точки зору, насправді. Різниця, ми ж розуміємо, лежить виключно в предметній області. Так? В тій частині компетенції PM, яка безумовно дуже важлива і має бути, яка відноситься до сфери застосування або сфери виконання проєкту, в який взявся наш PM.
Компетенція, я вже згадувала таке слово. Я сьогодні буду говорити, показувати вам, що ви можете взяти з стандарту Project Management Institute, PMCDF, Project Manager Competency Development Framework. Звичайно, цей стандарт, він хороший, трошки, правда, підстаркуватий, але ми з дня на день чекаємо виходу нового стандарту, цього нового, можете знайти на сайті PMLR. Але, тим не менше, цей стандарт має місце таку канву, від якої може відштовхнутися і PM, і спонсор, і HR, і так далі, і так далі. Чому я говорю про канву? Тому що, як би не крутили ми модель компетенції, яка будується в будь-якій компанії, найспецифічна для кожної компанії. Великою мірою залежить і від корпоративної культури, від прийнятих правил, і від цілей задач, які стоять не перед PM, а перед компанією. Так? Це завжди буде індивідуально. Але PMCDF, оцей стандарт Project Management Institute, один зі стандартів, принаймні можна як канву використати, від чогось відштовхнутися, подивитися, власне кажучи, що конкретно мають на увазі, коли говорять лідерство або комунікації, так? Що конкретно? Все це має бути вимірно, таке, що ми можемо сказати, є чек-ліст, іншими словами, так? Є поведінковий індикатор або його немає. Людина як сама може оцінити, так і керівництво може оцінити, наскільки компетентний є той чи інший менеджер проєкту. Але от проблема. Проблема в тім, що людину-то ми приймаємо на роботу, так, в компанію, на підставі резюме, співбесіди, може тести якісь, так, дамо. Людина може навчитися правильно відповідати. І зовсім не факт, що вона себе так вести буде. При прийомі на роботу вкрай важко оцінити насправді всі, чи відповідає наш менеджер проєкту, всі поведінкові індикатори цього менеджера проєкту. Звичайно, ви скажете, що можна порадитися, спитатися попередніх роботодавців. І зразу так багато хто посміхнувся, тому що невідомо, що як пішла людина з попереднього місця праці, так і чому. Можливо, просто людина захотіла рости, пішла в іншу компанію, PM, так? І попередній роботодавець буде йому так віддячувати, так, за те, що ми покинули його в тяжку хвилину. Це також ризик. Оце є проблема така з компетенціями і з поїдками індикатора. Ну, але краще в таку ситуацію попасти, ніж взагалі не мати ці поїдки. Ну, от що ж таке компетенція? Це певна поведінка, яку демонструє PM. Маючи за спиною досвід і саме головне відношення до роботи. До роботи, до своєї кар'єри, до проєкту, до компанії, до цілей, до всього. Оце світогляд такий основою нашої професійної діяльності. Побачила я презентацію, буде доповідь на цю тему, і просто втішилась, тому що без правильного світогляду неможливо збудувати нормальні компетенції собі і неможливо добитися успіху без правильного світогляду. В свою чергу наш досвід формується через навики, вміння і знання, які має PM. Якщо говорити з точки зору підготовки, так, то ми рухаємося точно навпаки, коли готуємо PM. Спочатку він приходить на тренінг, щось там розкажуть, так, ну, чи десь там найбільше значення, трошки щось побавляться справами, вміння виробляться, але тільки постійне використання тих чи інших інструментів виробить навики. Навики цього PM-а, що в купі з відношення сформує досвід, який формує нашу поведінку. Я завжди кажу, що професія менеджера проєкту накладує ні знайомий відпечаток на вічність. Що б ви вже не робили, у вас вже головний план формується автоматично. Так? План А, план Б, ви зразу ризики прораховуєте і так далі. Тобто, коли ви в цьому постійно варитеся, ви просто мислите, починаєте оцими категоріями. Сроки, вартість, ризики, підходи і так далі, і так далі. А це, власне кажучи, виробляє наш стиль поведінки, нашу поведінку. На базарі йду, і то планую цей проєктик свій, так? Скільки часу займе, що там купити, і так далі, і так далі. Ось що таке компетенція. Я не сумніваюся, що багато хто в курсі, ну, але для мене в свій час, щоб цього терміну, для мене в свій час це було великим відкриттям. Таке поняття як компетенція. Тим чином, компетенції – це поведінка. Це наша поведінка, демонстрована. Ось Спенсер, найбільший авторитет в області побудови компетенцій, дуже гарно сказав на цю тему. Подивіться, він говорить, що важливо не те, не,
не спроба накидати всього-всього в надії, що хоч щось поможе виконати менеджеру проєкту свою роботу, успішно проєкт реалізувати. А нам при побудові моделі компетенції або рольового профілю менеджера проєкту, яка має бути, важливо зосередитися на тому, що справді приведе до успіху, тобто на якихось валідних критеріях. Тільки справді показано досвідом, що вони допомогли не одному менеджеру проєкту досягти успіху в тому чи іншому проєкті. І ще краща цитата, бачите, це людей відбирають за знання і досвід, а цитата звільняється по поведінку. І летить отак от наш менеджер проєкту в надії наступної роботи. Тим чином, як не крути, все зводиться до нашої поведінки після того, як нас наняли на роботу. Ось soft skills, які зараз дуже, дуже такий ухил є. Звичайно, безперечно, так все це має місце бути. І лідерство, і комунікація, і там trust building, team building, і все решта. Але це все правда, але це не все, що має знати менеджер проєкту, щоб бути успішним. Що має вміти менеджер проєкту. Тут важливо якийсь баланс. Баланс, щоб був між знову предметними знаннями, знанням процесів в індустрії в області. І софт-скілзами, які нам рекомендують. Вертаюся до самого стандарту, до PMBOK-у. Ми взагалі зараз з вами хочемо показати PMCDF стандарт. Ну, але як не крути, PMBOK – це основний стандарт Project Management Institute. І ось як там описані 5 основних умінь менеджера проєкту, які він має мати, якими він має володіти для того, щоб успішно реалізовувати проєкт. По-перше, це галузеві навики, знання предмету області. Будівництво, IT, R&D і інше інше. По-друге, знання і досвід області загального менеджменту. Тому що менеджер проєкту, як не крути, в першу чергу управлінець. Я завжди кажу робітящі групи. Для того, щоб працювати, є виконавці, так, в проєкті. Завдання менеджера проєкту – управляти всім цим процесом і забезпечити передачу відповідальності між виконавцями, між етапами, між фазами і так далі. Відповідно, менеджер проєкту повинен бути управлінцем і володіти великою масою знань на можливості загального менеджменту. Наступне уміння – це вміння дати результат, результативність. Один мій колега, дуже успішний менеджер проєктів і керував проєктним офісом і так далі, дуже серйозними проєктами і проєктним офісом Олега Медорова, то він взагалі сказав геніальну фразу, він сказав, що задача менеджера проєкту – результат в плювики привести. Результат. От по чому його оцінювати. Результативність, вміння досягти цього результату, дати цей результат – це головне. Богу дякувати, наша з вами діяльність PM-ів така, що нікого не цікавить процес, так? Всіх цікавить результат. Як ти вмієш, як ти можеш досягти результату, дати цей продукт, ради якого проєкт затягнувся, ти хороший PM в кінцевому результаті. Не вмієш, не можеш – перетворюєшся в процесника, а не в менеджера проєктів. Ну і добралися, ви бачите, аж десь в кінці до навиків управління проєктами. Я так умовно назвала hard skills. Це наші знання різних методик, методологій, підходів до управління проєктами. Той же Waterfall, Agile, Scrum, все, що можна тільки використати, будь-які краплини знань, які ви крихти знань, які ми можемо знайти на цю тему, це просто зобов'язання, це шукати. Шукати і вміти. Ну і, само собою, особисті характеристики лідерські якості. Це soft skills. 5 умінь, але в балансі. Не вибираючи ні soft skills, ні предметні області, все це має бути збалансовано. Все це важливо. Не можна нічого з цього відкинути, коли ми говоримо про таку високу організовану, майже не за мною істоту, як менеджер проєкту. Тут у мене план С. Я вам хочу, бо я вже говорила на PMDay, так? Про фільм «Людина, яка змінила все», я всім рекомендую. Просто в мене полізний весь фільм, так по дві хвилини, весь фільм. Прекрасний фільм, який просто є довідником, перепрошую, для менеджерів проєктів, як себе вести, як ціль визначати далі. Я хочу почекати невеличкі фрагменти. Номер один. Молодший брат Джейсона Джеральд. Ужас. Білі, це кошмар. Білі, слушай, позволь. Да, позволь мені.
него были серьезные проблемы вне игры, и мы знаем, чего он не может делать на поле. Он оброс жирком. А еще везде пишут, что он курит травку и ходит по стрип-клубу. Мы рассматриваем только его процент занятия баской. И Джереми занимает базу безумно часто для парня, который стоит всего 285 тысяч. Господи, номер два. Дэвид Джастис. О, нет. Плохая идея. Слабый. Это почему? Стейт Брейнер так злится на то, что он не в форме, что готов выплатить ему весь контракт, лишь бы избавиться от него. Любой может его написать. 10 лет назад Дэвид Джастис был звездой. Сыграл в куче важных матчей. Он, конечно, поможет нам продать билеты в начале сезона, но жаркие деньги наступят в июле-августе, а он к тому времени выдохнется. Билли, у него слабые ноги. Билли. Да. Он будет обузой в защите, да и удар у него уже совсем не тот. Слабые ноги. Грэдди, нам повезет, если мы выживем из него игр 60. Почему он тебе нравится? Он занимает базу. Что за ерунда, что нам делать? Итак, номер три. Скотт Хеттеберг. К слову, у него же травма. Именно. Он идеально подходит к топу. Ты шутишь? Да, у него небольшие проблемы с плечами. Небольшие проблемы? У него вообще сами. Минул в среднем 260 хитов за сезон, и его карьера уже в прошлом. А по мне, она только начинается. Бостон хочет от него избавиться, он никому не нужен. Нам это на руку, он дешевый. Билли, давай говорить на чистоту. Ты хочешь подписать игрока, забракованного половиной команд в профессиональном бейсболе, поскольку у него травма плеча, которую невозможно залечить. Он не может бросать. Он не может бросать и играть в поле, но что он может? О, Боже. Ну же, проверьте свои досье, или я укажу на Питера. Он занимает базу. У них часто в Ливоке. Он часто занимает базу. Какая мне разница, после чего? Пит? Никакой. Мне плевать на это. Или у меня есть агентов, которые... Постой, скажи. Трошки різкувато, перепрошую за трошки довгий фрагмент, так трошки різкувато нібито. Якщо менеджер проєкта дає результати, ради якого їх його наймали, то не буде керівництво наше колупатися, так? Чи є в нього навики переговорів, чи є все решту. Головне результат. Звичайно, якщо розглядати в цьому світі, то тоді ми розуміємо, що всі оці навики. Лідерство, комунікації, знання управління проєктами і все решту потрібно з одною простою метою – здати результат. Результат дати. І тоді не буде жодних питань. Мій любимий закон. Вертаючись до того, що таке компетенція, як бачите, в PMCDF стандарті написано, це продемонстрована здатність дати результат. Дві ключові позиції. Продемонстрований результат. Що це говорить? Що ті показники, ті індикатори, з якими буде менеджера проєкту оцінювати, вони мають бути російськомовою наблюдаємо. Такі, що можна просто спостерігати, побачити реально, конкретно, власне кажучи, робиться менеджер проєкту чи не робить. Тобто все оце, всі ті 5 знань, вмінь, навиків, про які я говорила, вони направлені ось на що? На результат. Ну і тепер ближче до структури PMCDF. Ось перед вами структура цього стандарту. Стандарт виділяє дві категорії компетенцій. Перше – це категорія, названа компетенції виконання. Ну, тут ми бачимо 5 груп процесів згідно стандарту проживання управління проєктами. Ну, а тут 5 домінів PMP-сертифікації. Ліцензія, планування, виконання, моніторинг управління завершення. І друга категорія – це особистісні, персональні компетенції менеджера проєкту. Тут ми бачимо вже і комунікації, і лідерство, і управлінські компетенції, і когнітивні здібності, пізнавальні. І саме головне – результативність і професійність, знання основ загального менеджменту. Я зараз вам трошки про структуру розкажу. Якщо мені цікаво, то давайте щось інше мене питайте. Розповідати? І так ми маємо такі дві категорії компетенцій. Кожна компетенція компетенції, в свою чергу, розділена на елементи. Підрозділяється на елементи. Ну, наприклад, для ініціації, для компетенції, яка називається ініціація проєкту, це з групи компетенції виконання, ми маємо наступні елементи. Вирівнювати проєкт з
цілями організації, потребами замовника. Це те, що відображає поняття успіх проєкту. Ті задачі, ті результати, які наш проєкт буде давати, вони повинні відповідати як цілям нашої компанії, в якій ми це робимо, так і цілям замовника. Тим чином ми весь час плануємо цілі ці. Весь час активно співпрацюємо з зацікавленими сторонами для того, щоб розуміти, чи цілі ці ще є актуальні, чи вони не втратили актуальніше на сьогоднішній день. Елемент 2. Опис робіт відображає потреби очікування стейкхолдерів. Зараз ми глибше зайдемо, подивимося. Високорівневі ризики обмеження припущення усвідомлені. Стейкхолдери ідентифіковані і їх потреби також усвідомлені. Усвідомлені – це означає, що ми з ними обговорили це, виявили їх бажання, потреби, очікування і задокументували. Тому що все, що не задокументовано, по стандарту PMI з потреб, це воно не існує. Дуже так треш, так, ну, відносимося до папірців. І статут проєкту затверджений. Тобто там є всі високорівневі наші плани, які мають місце бути в рамках нашого проєкту. Графік, бюджет, плани комунікації, високорівневі ризики і так далі, і так далі. Або візьмемо, наприклад, таку цікаву, це вже з особистість компетенції, як когнітивні здібності. Правильно я перевела? Ability здібності? І так, наприклад, тут чотири елементи, бачите, що туди входить? Має цілісне уявлення про проєкт. Тобто, розуміє не тільки для чого цей проєкт, що в результаті має отриматися, скільки він триватиме, яка вартість його, які люди і так далі. Тобто всі аспекти проєкту бачить менеджер проєкту. Ефективно вирішує питання і розв'язує проблеми. Наступний елемент тут же. Тут, бачите, ми вже бачимо soft skills, які виділені, назвою там окремо. Використовує відповідні інструменти і методи управління проєктом. Відповідні саме для цієї компетенції. І шукає можливості для покращення результатів проєкту. І ще такий елемент. Але це ще не все. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про поведінкові індикатори. Так де вони? А вони, власне, кажуть, чи всередині кожного елементу. Таким чином, бачачи оці поведінкові індикатори, ми можемо зрозуміти, чи є ця компетенція, чи володіє цією компетенцією менеджер проєкту. Чи принаймні частково володіє, тоді ми розуміємо, що якісь елементи потрібно відтягнути сильно. І, власне, кажучи, для прикладу я взяла елемент цієї компетенції когнітивні здібності, шукає можливості для покращення результатів проєкту. Як збудовано всередині цієї трикати? Спочатку, з одного боку, у нас є критерії виконання. Ось вони, бачите, там, в тій частині стовпчика, чіткі критерії виконання. А тут, власне, типи контролю, власне, ті самі поведінкові індикатори, про які я говорила. Те, що можна відмітити, як по чек-лісту, воно є чи воно немає. Ну, наприклад, візьмемо шукає можливості для покращення цінності проєкту і виконання. Реєстр ризиків містить не тільки загрози, а й можливості. Як просто. Відкриваємо реєстр ризиків, і ми всі давно звикли жили з цією думкою, що реєстр ризиків – це тільки загрози. Так, а тут йдеться, власне, про можливості, тому що реєстр ризиків, вони можуть бути як позитивні, так і негативні. І ось, власне кажучи, оцей поведінковий індикатор, говорить про те, що менеджер проєкту звертає таку увагу, чи є можливості якісь в рамках проєкту, наприклад, швидше його зробити, так? Чи дешевше, чи ще там якісь речі, на можливості. Бачите? Наступний поведінковий індикатор. Занотовані, зафіксовані, нотуються результати всякого роду мозкових штурмів, зустрічей і так далі, де обговорюються, ідентифікуються оці, власне кажучи, можливості. Так? Документується suggestion, прикладіть мені пропозицію. Пропозиції, так, дякую. Пропозиції або ті дії, які ми робили, приймали для того, щоб покращити результати проєкту. Бачите, все це діло ми можемо перевірити по нашій навіть документації. Я взяла такий більш такий цікавий елемент. Хоча насправді, наприклад, наскільки
людина вміє вести переговори. Це також дуже чітко все можна відслідкувати по поведінку кандидата. Чи, наприклад, вміння вести наради. Все це абсолютно можна дати спокійно чек-ліст і по цьому чек-лісту перевірити, а чи є ця компетенція менеджера проєкту чи ні. Ну і далі на підставі оцих оцінок, а це, власне кажучи, HR може провести будь-яку оцінку на відповідність, вже можна розробляти певні плани навчання, підготовки, розвитку кар'єри і так далі, PM-ів чи там, координаторів, адміністраторів і так далі проєкту. Ось що таке буде компетенції. Далі є? Це вже місце до плавання? Так. Зараз стільки... Ще питання, от, ви кажете, ну, що, в принципі, значить ДІМО, це показує результат. А якщо цей результат буде ціною команди, і, ну, просто на кінці проєкту, там, команда не захоче з цим ДІМО працювати, або просто піде з компанії, то що тоді важливіше? Тобто тоді важливіше все ж таки якісь людські фактори, чи все ж таки результат? Я не говорила, що тільки результат, а головне результат. Дякую за питання. Головне, так як ми робимо всі бізнес, тобто наша ціль – це все ж таки результат, так? А не збереження команди. Звичайно, вибачте за таку різність трошечки. Ну, ми не доброчинна організація, будь-яка компанія не доброчинна, вони все-таки працюють. Ради прибутку, ради бізнесу, і компанія повинна давати цей результат. Щоб це... Звичайно, якщо вона попадається менеджер проекту, який звинує команду, так, яка піде, то чим це в майбутньому виліться компанія? Втратою майбутніх результатів, і це безперечно також має враховуватися. Тобто я не протиставляю, я говорю, що це головне, це в фокусі, а всі решту здібності, всі решту індикаторів не направлені, власне кажучи, на те, щоб найкращий результат дати. А хто нас за часом слідує? Так. Ваше є десь хвилина 5. Дякую. Я, власне, хотів запитатися про PM як певний момент різних корпоративних культур. Наприклад, ми маємо корпоративний підхід, і ми маємо підхід, наприклад, сімейного бізнесу, де результати міряються в тому, що син передав кращу компанію своєму сину, який передав своєму сину і в кращому стані. Так? Тобто, де який тут тоді project management, та, як і він має проявлятися, наприклад, в сімейних компаніях. Ви маєте на увазі, коли син нас управляє компанією, так, управляє проєктом? Так. Ну, тут я трошки пізніше відповім, ну, можна на ваше питання? Так. Дуже мені хочеться так коротко відповісти, але я пізніше відповім. Ще питання? Так, слухаю. Ви зауважували, що, власне кажучи, що для project manager, я не сперечаюся з того, що project management – це є не лише робота, а на певній мірі стиль життя. Але якщо кожна з наших дій буде переростати в міні-проєкт, ви не вважаєте, що це може призвести до особистісного якогось певної кризи особистісної, за рахунок того, що немає абстрагування і немає відушки, власне? Ага. Ну, бачите, це, дякую. Це таке гарне питання, тому що залежить кому, що віддушена. Для мене гарно спланований відпочинок, це також віддушена, коли я не дивуюся, а все в мене йде гаразд. Хоча, звичайно, є такий ризик, ви абсолютно праві. Є ризик, що ми трошечки... Ну, але це ризик будь-якої професії, колеги, ради Бога. Це є ризик так званої, як відбитри вибирання, про яке дуже цікаво вам Дмитро розповість. Це в будь-якій професії може бути. Коли ми бачимо якусь клініку, вибачте за таке слово, то пора вже зупинитися і трошки відпочити. Колись приходила я додому і починала говорити вдома, то мені сказали, ти директор, закрий рот, ти вже вдома, не на роботі. Розумієте, так? Десь треба, щоб або ви самі, або хтось вас зупинив і сказав, стоп. Ти накладаєш матрицю своєї поведінки на роботі, на домашні і так далі справи. Хоча підсвідомо, звичайно, все одно на все це буде плануватися, як project management, так скажімо. Питання? Ну и хочу так відповісти. С помощью компьютера команду не собрать? Нет? Нет. Бейсбол — это не только цифры. Это не наука. Иначе любой бы мог делать то, что делаем мы, но нет, ведь они не знают того, что знаем мы. И у них нет нашего опыта, и у них нет нашей интуиции. Ясно. Билли, у тебя там сидит пацан из Еля с дипломом экономиста. А я скаут с 29-летним опытом работы в бейсболе. Ясно. Ты слушаешь не того человека.
Есть такие вещи, которые понимают только люди, занимавшиеся бейсболом. Ты принижаешь то, что скауты сделали за 150 лет, в том числе ты сам. Меняйся или сдохни. На цій оптимістичній ноті міняйся або здохни. Нам весь час треба вчитися, рости, відповідати певним вимогам. Тому що вимоги до професії з кожним днем підвищуються. Наше життя, наше завдання – весь час бути в курсі, а що ж сьогодні вимагається від менеджера проєкту. І відповідно вчитися і збувати відповідні навики. Дякую.